Минулої доби Дніпропетровщина опинилася на другому місці за кількістю нових хворих на коронавірус. В області лабораторно підтвердили 992 випадки. Більше половини інфікованих – мешканці Дніпра. Відтак, у місті за весь час зафіксовано понад 25,5 тисяч захворілих. Більше 17 вже одужали. На амбулаторному лікуванні знаходиться 7867 пацієнтів. У стаціонарі 575. Дніпропетровську область обійшов тільки Київ. Там додалося 1159 захворілих. Трохи менш, ніж в нашому регіоні на Одещині. Там плюс 914 нових випадків. Відтак, Україна потроху наближається до мільйона інфікованих за час епідемії. У світі ж активно обговорюють появу нового штаму коронавірусу у Британії. Дана мутація коронавірусу призводить до його збільшення і ймовірності проникнення в клітини організму. Це призводить до того, що є потенційна загроза про те, що новий мутований штам вірусу буде швидше передаватись від людини до людини. У той самий час поява нового штаму є прогнозованою і приводів для паніки немає, твердить ВООЗ. Тож український уряд вирішив поки що не закривати кордони з Великою Британією. Про це стало відомо з офіційного телеграм-каналу міністра інфраструктури. Ми маємо візовий режим з британцями, що вже обмежує кількість пасажирів між нашими країнами. Зараз рейси виконуються переважно для повернення українців з навчання з-за кордону додому на різдвяні канікули. З усім тим, вже більш як 40 країн припинили транспортне сполучення з Британією. Маємо новини із Антарктиди. Це був єдиний континент без коронавірусу. Тепер хворобу виявили і там. Ковід діагностували співробітників Чилійської дослідницької станції. За весь час у світі зареєстровано понад 77 мільйонів випадків інфікування. Валерія Бовша, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.